Вбивство батька замовила 21-річна дочка. Такий висновок зробили в поліції. 22 березня в Бердичеві знайшли чоловіка без свідомості і з травмами голови. Потерпілого відправили до реанімації. 50-річний чоловік, не приходячи до тями, помер. У вбивстві рідного батька зізналась його донька. Поясняє донька, вона каже, що батько з раннього віку її ображав, їй там це не подобалось. Потім вона, коли стала вже дорослою, більш на те планувала вже там на його житло. Увечері 21 березня дочка телефоном попросила батька винести її речі. На місці зустрічі на нього напали та жорстоко побили. Про покійного сусіди відгукуються гарно. Була на автобусі, всього повно людей було, і всі бачили, машин тут було багато, і розказували. То це я чула таке. Ну вже зі слов чула. А що, що йшла людина, а він лежав отут. То не знаю, чи визивав він, так як ми тут живемо, а він там. Хороша людина, отзиви всі. Всі отзиви про нього, дуже добра людина. Сусіди розповідають, що дочка вбитого проживала у столиці, навчалась у виші та працювала у модельному агентстві. Поліція встановила, що дівчина тривалий час шукала, хто вб'є батька, а замовному вбивці пообіцяла $500. Раніше чоловіка притягували до відповідальності за грабунок. Ну, підійшла. Сказала те, що її батько її вбіжає, кидається на неї з ножем. Не хочу його вбити, хочу наняти людину. І ви погодились? Погодився. Ми на пару з нею планували, як це все зробити. Я прийшов на місце, сказав, щоб вона подзвонила йому, щоб він вийшов. Він вийшов. Після того, як ви вчинили цей злочин, де ви взагалі були? Я уїхав на роботу в Польщу. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві. Замовниця та виконавець перебувають під вартою. Ну і виконавцю стаття 115, там є організація вчинення умисного вбивства та замовлення. Умисне вбивство вчинене за попередньою змовою групи осіб, обраний запобіжний захід, тримання під вартою 2 місяці, без права внесення застави. Є до 10 років позбавлення волі. За фактом вбивства триває розслідування. За вбивство загрожує позбавлення волі на термін від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Ніна Корецька, Роман Орлов, телеканал СК1.